Цього року в Україні зафіксовано понад 200 нападів на журналістів, і багато з них залишилися безкарними. Аби допомогти зупинити агресію стосовно працівників ЗМІ, лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко сьогодні підписав із Національною спілкою журналістів так звану декларацію на захист свободи слова. Політик упевнений, що насамперед потрібно зменшити тиск правоохоронців на журналістів, а саме припинити незаконне прослуховування та стеження за кореспондентами. Має бути заборона на відкриття будь-яких незаконних справ, включно з оперативними справами, проти або стосовно українських журналістів. Ми маємо провести відкриті парламентські слухання в країні для того, щоб раз і назавжди вичистити всі стайні і правоохоронних органів, і будь-яких адміністрацій, від київської, починаючи до обласних, там, де є утиски свободи слова. Ми не можемо назвати прізвище жодного журналіста, де нападника на нього ефективно було відчутно покарано, і це все зупиняє хвилю агресії. Навпаки, ця хвиля агресії шириться, і відповідно це те питання, де ми хочемо знову ж зрушити і побороти оцю тотальну безкарність, щоб у нас в звітах Міжнародної федерації журналістів Україна не йшла поруч із такими достойними країнами, як Філіппіни, Ємен, Мексика.